Ніколи не турбувало запитання, чому в Україні на п'ятому році російської агресії на АЗС і досі продають російське паливо. Справа не у якомусь бренді і не у тому, що ми його купуємо, а у тому, чому у нас не заборонений російський імпорт. До нас возять атомне паливо, вугілля тощо. Складається враження, що між Україною і Росією в економічній сфері все гаразд. Але це не так. І в Росії вже підрахували збитки. 19 лютого Міністерство економічного розвитку Російської Федерації повідомило, що втрати цієї країни через обмежувальні заходи з боку інших держав склали 6,3 мільярда доларів. Найбільше збитків припадає на обмеження з боку США – 2,4 мільярда доларів. Далі йде Європейський Союз – 1,17 мільярда. А на третьому місці – Україна – 775 мільйонів доларів. Для Росії це не дуже значна цифра, тому що за даними вже російської статистичної агенції, їх експорт товарів у світ у 2018 році складав 450 мільярдів доларів. Відповідно, 6 мільярдів – це приблизно півтора, менше ніж 1,5% їх загального обсягу експорту. Але це далеко не всі втрати Російської Федерації від різних обмежень, яких зазнала країна внаслідок міжнародних санкцій. Там є значні втрати від недоотримання, наприклад, інвестицій, обсяги прямих іноземних інвестицій в Росію за останні роки знизився фактично на порядок. І так далі. Там вартість запозичень, технології. Україна за останні роки після Майдану радикально змінила свої економічні відносини з Російською Федерацією, зазначає виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера Олег Густенко. Якщо, скажімо, у 2013 році на кожній гривні, яку ми тут отримували, на долю Росії припадало, ну, десь приблизно, скажімо, 17 копійок, то зараз це набагато менше, да, 5 копійок. Та й Росія тепер заробляє на Україні набагато менше, ніж раніше. Треба розуміти, що, в принципі, імпорт з Росії порівняно з піком. Пік був в 2011 році, скоротився приблизно на три чверті. Ми в 2011 році імпортували 28 мільярдів, зараз 8 мільярдів. Потужного удару по російській економіці завдають українські споживачі. Ретейлери просто відмовляються ставити російську продукцію на свої полиці. Ось, наприклад, кава. Раніше її фасували в Росії, а зараз – Німеччина. Таким чином російські компанії втрачають багатомільйонний український ринок. Тому що там 90-ті роки, 2000-ні, власне кажучи, схема, ну, або парадигма, в якій працювали іноземні інвестори, була створити ринок, створити завод в Росії, створити представництво в Росії, зареєструвати права інтелектуальної власності в Росії з правом продажу на всій території СНД, в тому числі в Україні. Нині цю схему зруйновано, і в іноземних компаній зменшилося бажання вкладатися в підприємства в Росії. Відповідно, вони зараз вже постачають багато чого з своїх заводів в Польщі, там, в Європі, Європейському Союзі, або зараз думають про те, щоб створювати представництва тут, виробляти тут, там, реєструвати права інтелектуальної власності, щоб це було постачання там на Україну. Та головна проблема в іншому. Минулого року половина усього імпорту з Російської Федерації склали нафтопродукти. Не можемо ми поки що відмовитися і від російського ядерного палива, бо у нас його не виробляють. А також від деяких видів вугілля, бо втратили його через окупацію частини Донбасу. Та й повноцінної заміни ринку збуту українських товарів, що експортувалися в Росію, поки що не знайдено. Якщо ж повністю припинити співпрацю з країною-агресором, то українська економіка зазнає серйозного удару. Політично можна зробити все, що завгодно політично можна зробити. Але з точки зору економіки, треба розуміти, що відразу ми отримуємо майже мінус 5% до нашої економіки. Майже одномоментно. Тобто замість, скажімо, планового зростання, яке прогнозується на цей рік урядом Гройсмана на рівні 3%, ми отримуємо падіння на рівні біля мінус 2%. Це не допоможе розвитку в економіки в той рік, коли воно відбудеться, але катастрофи теж не буде.
Для того, щоб цей розрив був менш болючим, Україні треба підготуватися. Наприклад, знайти заміну російському ядерному паливу для атомних станцій та перевести теплові станції на українське вугілля. Однак головне – модернізувати економіку через залучення інвестицій, щоб вітчизняні товари знаходили попит не лише на російському ринку, а й по всьому світу.